Подивитись новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. 27-річний одесит зламав сайт однієї з державних служб, якої саме в управлінні поліції не повідомляють. Відомо, що хлопець мав паролі до деяких держреєстрів і зчитував звідти інформацію через свій домашній комп'ютер. До того ж, співпрацював ще з одним правопорушником. Той підробляв документи, печатки та штампи. Тепер зловмиснику загрожує до 6 років за ґратами. 225 нових хворих на коронавірус виявили медики на Одещині за останню добу. Серед них 10 дітей та 3 медпрацівників. 5 мешканців області за останню добу померли від ускладнень хвороби. Загалом в Україні виявили ще 2723 нових випадки COVID-19. Від початку пандемії в нашій країні інфікувалися майже 131 тисяча людей. Тим часом в Одесі шукають медсестер та інтернів, які готові працювати з хворими на коронавірус. Про це написала голова благодійного фонду корпорація «Монстрів» Катерина Ножевнікова. Чергове будівництво на Одеському узбережжі. На пляжі Ленжерон біля готелю М1 розгорнувся ще один будмайданчик. Останні декілька днів там забивають палі в ґрунт. Ймовірний представник забудовника проведення робіт не коментує. Це буде паркінг для гостиниці? Не знаю. Ну, ладно. Рішуйтесь вон там. Там де? Там де? Як зазначає виконувач обов'язків голови Одеської ДБІ Олександр Авдієв, тут зводять оздоровчий центр водних видів спорту на 5-8 поверхів. Забудовник СПС «Ріелт» має повний пакет документів, який він отримав ще декілька років тому. Втім, одесити новим будівництвом біля моря обурені. І одесітам теж плохо, тому що негде відпочити. Ну, звісно, плохо, тому що возле моря. А з другої сторони все ж застроєно. Зараз буде застраюватися дома там. Тобто ми відносимося до цього отрицательно. Це неправильно однозначно. Ну, то есть, є міста определені, є побережжя, є пляж, де люди відпочивають, є міста для застрою. Ну, то есть, гостиниця – це не така уж надобність, щоб її строїти на берегу. $380 тисяч вдалося назбирати, аби придбати лампу для дитячих хірургів. Раніше лікарям доводилося працювати зі старою, якій років 40. Хірурги кажуть, без нормального освітлення проводити операції було складно. Необхідні кошти зібрали завдяки проєкту «Речі, які допомагають». Ініціатива регулярно передає гроші для покращення медпослуг. Як ви можете допомогти, дивіться в сюжеті моєї колеги Ксенії Сітінської. Світло не менш важливе, ніж інші обладнання для хірургів, каже головний лікар профільного відділення дитячої лікарні. Раніше доводилося працювати зі старою лампою, якій вже декілька десятків років. Її потужності на операціях не вистачало. Тепер цей прилад замінили на новий. Лампа многофункциональна, у неї є кілька режимів предустановки, можна регулювати яркість, фокус освітлення і температуру освітлення від холодного до теплого. Також, що дуже важливо, хірург сам во время операції може регулювати всі необхідні йому параметри. Имеется спеціальна насадка на лампу, і хірург, не растерилізовуючись, сам регулює, поворачує лампу, як йому удобно. Ця лампа коштує $380 тисяч. Таку покупку лікарня не могла собі дозволити. Кошти вдалося зібрати завдяки благодійникам. Кожен рік ми збираємо запроси від медучреждень дитячих, в чому вони нуждаються. Питаємося вистроїти таку схему, на що ми можемо збирати. В тому році ми назбирали більше $800 тисяч. І змогли закупити і для дитячої хірургії, і для дитячої нейрохірургії. Цьогоріч це перша закупівля обладнання. Роботу благодійного проєкту дещо загальмував карантин. Втім, добробутик досі працює. Придбати речі можна у Зеленому театрі. Щодня з 11 ранку до 8 вечора. Більше всього приносять футболки, рубашки, плаття, обув багато приносять. За день добробутик відвідують від 20 до 30 людей. Магазин навіть має постійних покупців. Євген, наприклад, придбав тут вже 5 речей для свого гардеробу. Я якраз дав примір, і зараз, можливо, приобрету ось цю рубашку. Я також речі віддаю, які мені вже не потрібні. Я даю ці контейнери, після цього ці речі, наскільки я знаю, часть найкращі уходять в добробутик на продажу, да, часть уходять людям, яким це необхідно.
і часть йде на, по-моєму, вторичну ще переробку. Щоб віддати речі на благодійні, слід просто покласти їх у такі зелені контейнери. Вони є у всіх районах міста. Адреси можна знайти в інтернеті. Ксенія Сідінська, Євген Руденко, 7 канал. Ще 12 автобусів передали до навчальних закладів Одеської області. Цього разу новий транспорт отримали Ананівський, Тарутинський, Любашівський та Біляївський райони. А також низка об'єднаних територіальних громад, зокрема Мологівська та Визирська. Кожен автобус обладнаний пасками безпеки та має щонайменше 27 посадкових місць. Усього за програмою оновлення шкільного автопарку до нашого регіону передали 24 автобуси. Ця програма вже діє 3 роки. Дуже сподіваюся, що наступного року ми також продовжимо цю програму з оновлення автопарку шкільного і будемо закупати ще більше автобусів, які будуть виконувати свої безпосередні обов'язки. На закупівлю всіх автобусів витратили трохи більше, ніж 45 мільйонів гривень. Значну частину суми покрила державна субвенція з оновлення автопарку. Саме цей факт викликав обурення одеських активістів. На сегодняшний день это же все делается за бюджетные средства, покупаются эти автобусы. И как руководители администрации, которые здесь присутствовали сегодня, как они его благодарят, все, вы знаете, у меня просто нет слов, и, ну, возмущения, ну, просто нет предела моему возмущению. Одеський вчитель інформатики потрапив до номінантів премії Global Teacher Prize Ukraine. Щороку цією відзнакою вшановують новаторів, творців майбутнього та справжніх супергероїв нашого часу. А Олег Пустовой справді такий викладач. За недовгий час його роботи в школі номер 65 учні отримали понад 250 медалей і дипломів на конкурсах та олімпіадах національного та міжнародного рівня в Україні, Білорусі, Румунії, Болгарії та Македонії. Ми використовуємо будь-яку можливість для того, щоб приймати участь в онлайн-конкурсах, тому що зараз діти, як на мене, на жаль, не мають досвіду викликів. Тобто, коли тобі треба щось комусь доказати, що ти молодець. Голосування за звання найкращого вчителя року ще триває. Віддати свій голос може кожен охочий. Ім'я переможця назвуть 3 жовтня на урочистій церемонії. Детальніше про Олега Пустовойта дивіться цієї суботи у підсумках тижня. Поки інші сім'ї проводили літні відпустки на березі моря, родині з 9-річним сином з інвалідністю довелося кілька днів ночувати в парку «Просто неба». Всі деталі далі в сюжеті. Саме тут, в міському парку, в оточенні безхатченків, серед сміття та використаних шприців, провів декілька днів з матір'ю та батьком 9-річний хлопчик з інвалідністю. Сім'ю, що жила просто неба, виявили перехожі. Володя спав на матраці поруч з матір'ю, в якої теж є проблеми зі здоров'ям. Батько дитини – сирота, який опинився в складній ситуації. Після втрати тимчасового житла і роботи мусив перебратися з дружиною та сином у парк. Про складну долю родини на своїй сторінці в Фейсбуку написав заступник начальника ювенальної превенції Дмитро Ревун. Він одним із найперших прийшов на допомогу. 21 век. Век технологий, когда человек готовится к покорению Марса. Создает квантовый компьютер. В европейском государстве 9-летний пацан спит на земле, раскладывая свои школьные тетради на камне. Хочу сказать большое спасибо человеку, сообщившему мне об этой ситуации в Facebook. И хочу сказать, что вам благодарны и родители этого ребенка. В коментарях небайдужі намагались зібрати гроші, одяг та допомогти із житлом. Наразі хлопчик перебуває в лікарні. Після огляду його переведуть в Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Батько підтримуватиме з ним зв'язок телефоном. За словами правоохоронців, родичі хлопця працювали паркувальниками біля одного з ринків, який закрився на період карантину. Через це люди залишились без роботи. На жаль, після таких життєвих випробувань мати хлопчика не витримала напруження та померла. Он перезвонил и сказал, что мама умерла. Ну, естественно, мы были в шоке, потому что это такая, ну, знаете, потому что еще вчера все было иначе. Вот, ребенок сейчас находится в больнице. Мы, ну, как бы, это отдельная история. Мы там, естественно, окажем всю необходимую помощь сейчас, и бюрократическую, и не только бюрократическую помощь. То есть ребенок останется у нас под присмотром, и это даже не обсуждается. Сьомий канал продовжить стежити за цією історією, аби інформувати вас про долю маленького Вовчика. Айсель Мамінова, Денис Ларко, 7 канал.
Незабаром в Україні представлять спеціальну економічну зону «Дія Сіті». Вона значно спростить ведення технологічного та інноваційного бізнесу та допоможе залучити іноземних інвесторів. Що треба знати про цей проєкт – в сюжеті далі. Проєкт «Дія Сіті», як і додаток «Дія», розробляє Міністерство цифрової трансформації. Поштовхом став указ Володимира Зеленського про створення сприятливих умов для розвитку IT-індустрії в Україні. На це в уряду є 3 місяці. Що останні півроку ми працюємо над тим, щоб створити на території України спеціальну економічну зону, віртуальну, сучасну, яка допоможе пришвидшити розвиток IT-галузі. Але на сьогодні умови податкові, умови щодо, скажімо так, регулювання імміграційних процесів, трудового законодавства, вони не найкращі в світі. Щоб створити «Дія Сіті», потрібно схвалити низку законопроєктів на підтримку IT-сфери. Крім змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб правоохоронці не мали права вилучати техніку та обладнання, парламент повинен також внести зміни до трудового законодавства. А також… Законопроект безпосередньо про «Дія Сіті». Як вона буде працювати, як ми будемо приймати резидентів, наприклад, які є критерії. Я можу назвати, наприклад, там один з критеріїв обов'язкових – це, щоб середня заробітна плата була десь приблизно 1200 євро у еквівалент. А потім там будуть описані умови адміністрування цих компаній, умови виключення там і таке інше. Наступний законопроект – це безпосередньо зміни у податковий кодекс. У розробці «Дія Сіті» бере участь один з ідеологів парку високих технологій Білорусі. В ньому впровадили спеціальну податково-правову модель, яка успішно себе зарекомендувала і принесла чимало грошей скарбницю сусідньої держави. Здесь кластеров очень много, да, то есть получается Харьков, Львов, Одесса. Назовите мне город, где нет кластера. Поэтому я и говорю, что здесь можно построить глобальный просто технологический хаб мирового значения. Здесь красивые, свободные люди. Это связано с тем, что здесь хорошая все еще образовательная школа. Это связано с тем, что здесь почти 200 тысяч программистов. Это связано с тем, что здесь отличная природа, много технологических кластеров. Надо объединять это все, синергия всегда дает результат. И на этот магнит манить сюда весь мир. Досвід одеських айтішників теж стане у нагоді в розбудові «Дія Сіті». Одеса – це там топ-5 міст України, регіонів, де розвивається IT. І, наприклад, Олександр, мій профільний заступник, який презентував сьогодні «Дія Сіті», він з Одеси, і в нього в Одесі IT-компанії знаходяться. Тому, звичайно, Одеса – це, я думаю, що там будуть створюватися свої індустріальні IT-парки, і це тільки початок розвитку взагалі міста і регіону. Сприяє розвитку цієї сфери також те, що айтішники не прив'язані до робочих місць і можуть працювати віддалено будь-де. Нерідко айті-спеціалісти обирають для роботи коворкінги. Ми створюємо все для того, щоб їм було уютно, комфортно, для того, щоб вони були зосередоточені виключно на своїх робочих процесах, а все остальное ми робимо для них. Ми предоставляємо сервіси, які там способні забрати у них часть роботи, яка не зв'язана з їх прямими обов'язаннями. До речі, Україна віднедавна почала запрошувати білоруських програмістів до себе. Мінцифри навіть запустило сайт з роз'ясненнями, як білоруським айтішникам влаштуватися на роботу в Україні. На такий крок Київ пішов через політичні події в сусідній країні та заяву понад 2000 білоруських айті-компаній про те, що стартапи не народжуються в атмосфері страху та насилля. У листі білоруські айтішники також висловили думку, що незабаром розпочнеться масовий відтік спеціалістів за кордон та відкриття айті-фірм у сусідніх країнах. Денішевський, Андрій Ярковой, Богдан Красавцев, 7 канал. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.